Готель в Буковинських Карпатах з безкоштовним спа та сніданками, або скільки коштує такий all-inclusive всього за 40 хвилин їзди від Чернівців. Тут є все для повноцінного відпочинку, комфортні номери на двох та котеджі для великих компаній, гуцульський чан і купіль, спа з критим басейном, кількома саунами, аромакімнатою, джакузі з видом на ліс та зонами релаксу без обмежень. Сніданки входять у вартість, а в колибі можна скуштувати авторську кухню від шефа Дмитра Горовенка з майстер-шеф. А для тих, хто любить самостійно приготувати щось на вогні, є велика кількість мангалів та альтанок. До речі, що також важливо, цей комплекс петс-френдлі має на території багато розваг для діток. Для мене це місце ще й особливе тим, адже колись чоловік зробив мені тут пропозицію. А тепер ми повернулись, щоб відсвяткувати 10 місяців нашої донечки. Ну і найцікавіше – ціни. Зараз діє акція мінус 55% на відпочинок у жовтні. Назва цього фантастичного місця – Карпати Мигово. Зберігайте собі, щоб не загубити, і нарешті класно відпочити.